24 січня, близько 21 години 25 хвилин, в районі мосту через річку Харків по вулиці Героїв Праці сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій в попутному напрямку від вулиці Барабашова в напрямку вулиці Шевченка рухались два автомобілі, а саме Mitsubishi Outlander під керуванням жінки 37 років, а також справа від нього рухався автомобіль Audi 80, 42-річний водій. Саме в районі мосту через річки Харків з невідомих поки що причин сталося зіткнення цих транспортних засобів, після чого автомобіль Mitsubishi виїхав на лівий по ходу руху бордюрний камінь, переїхавши через нього, допустив зіткнення з перешкодою деревом. Внаслідок даної пригоди, на жаль, жінка 37 років, водій Mitsubishi, від отриманих травм загинула на місці пригоди.